29 жовтня, четвер, в ефірі інформаційна служба «Заман». Я Оріні Сітомєрова. Вітаю вас. ЄС може призупинити безвізовий режим з Україною. Там стурбовані останнім рішенням Конституційного суду України, який скасовує діяльність антикорупційних органів. Це може стати підставою для тимчасового призупинення безвізу. Про це йдеться у листі посла України при ЄС Миколи Точицького на адресу віце-прем'єра з питань європейської та євроатлантичної інтеграції Ольги Стефанішиної. У листі вказується, що незалежність та стійкість насамперед антикорупційної інфраструктури є критерієм досягнення важливих цілей у відносинах з Європейським Союзом, серед яких збереження безвізового режиму, співпраця з Міжнародним валютним фондом та інтеграція до енергетичного ринку ЄС. Як поки що неофіційно зазначають наші контакти, рішення Конституційного суду України, яке скасувало ключові антикорупційні повноваження НАЗК, кримінальну відповідальність за недостовірне декларування, є достатньою підставою для початку запуску Європейською комісією механізму тимчасового призупинення дії безвізового режиму. Окупанти судять колаборантів. Окупаційний центральний райсуд Сімферополя покарав на 20 тисяч рублів так званого отамана кримського козацтва Сергія Акімова, а також активістів Іллю Большедворова та Сергія Васильєва. Останнім часом вони критикували окупаційний уряд за утопічні ідеї наповнення водосховищ. А сьогодні зранку до них нагрянули з обшуком силовики. Чоловіки, які ще 6 років тому вітали руський мір, тепер жаліються на залякування з боку окупантів. Тим часом на окупованому півострові стрімко міліють водосховища, а так звана влада шукає нові джерела. Так, окупований Севастополь вже з листопада планують напувати водою з озера Гасфорта. Про гоніння на колишніх союзників та марні пошуки води дивіться далі у сюжеті. Колись поборники руського міра, а тепер гнані і переслідувані. Сергій Акімов, Сергій Васильєв та Ілля Большедворов тепер і самі відчули смак окупації та отримали адміністративні вироки. Зранку до них синхронно прийшли з обшуками. Цікавили силовиків передовсім відеоролики на телефонах та комп'ютерах. В принципе, мероприятие проходило в достаточно корректной форме, за исключением того, что у меня была изъята личная вещь, это мой телефон. То есть сотрудники, несмотря на то, что у них наличный досмотр, никакого постановления не было, выхватили у меня из рук буквально мой телефон и упаковали его в присутствии меня, изъяли у меня незаконным способом средства связи. За неузгоджені з окупаційною владою пікети троє активістів мають сплатити по 20 тисяч рублів. Все через одиночні протести біля окупаційної Державної ради Криму та так званої Ради міністрів. Вони обурювалися тим, що з кранів у Сімферополі тече брудна вода та вимагали відставки від окупаційних урядовців за бездіяльність. Они же говорили, что там крымская вода, нам, вернее, с Крымского канала, что Украине вода не нужна. Вот мы дожили до того, что у нас сейчас на сегодняшний день почасовой график. И она все хуже, хуже и хуже с каждым днем становится. Вы же сами замечаете. Во-первых, качество воды, посмотрите, какое. Какое у нас будет здоровье для наших детей. Посмотрите, какое качество воды. Она вся идет непонятно, ржавая какая-то или еще что-то. Возможно, вместо того, чтобы придумывать какие-то вот эти фантастические варианты, запускать самолеты, которые будут у нас создавать облака, обстреливать облака и прочее, добывать воду из пещер, собирать дождевую воду, да, нужно спуститься просто с небес на землю. Проблема есть, существует, но первая проблема – это наши чиновники, которые нас не слышат и не хотят даже помогать. Они прекрасно могут максимум с кабинета рассказать, как у них душа болит, если не болит. З часу тих протестів минуло більше місяця, а водосховища півострова продовжують стрімко міліти. Так нині виглядає партизанське водосховище, яке живить західну частину Сімферополя. Є відчуття, що уходить прям бешеними темпами вода. Вот, посмотрите, що здесь творится. Вот наступил. То есть вода только недавно отсюда ушла. Мешканці Сімферополя, Сімферопольського, Бахчисарайського районів, а тепер ще й Алушти та Карасу-Базара мають воду по кілька годин на добу. А в бастіоні окупаційних військ Севастополі її лишилося хіба що до кінця року. Відтак наповнювати Чорноріченське сховище окупаційний очільник міста Міхаїл Розважаєв хоче з озера Гасфорта. За планом воно може давати по 2 мільйони кубометрів, а місцевий водосховище
водоканал згадав, що на початку окупації звідти вже живили місто. По трубопроводу, который там эту воду пропускал, мы подсчитывали, где-то пропускная была способность там 15-17 тысяч в сутки мы брали. Где-то порядка около 3 недель мы эту водичку брали. Уровень упал там где-то 0,5-0,7 метра упал уровень как бы в этом озере. Єдина проблема – всю прилеглу територію за безцінь віддали байк-клубу «Нічні вовки». Друзі Путіна облаштували тут парк розваг і не горять бажанням пускати сюди окупаційну владу. Если вы хотите взять воду, то воды здесь нет. То есть за водой надо идти в другое место. 5 дней помоет Севастополь попки с посудой. Через 5 дней воды здесь не будет, она больше не возобновится. А вы побежите искать вот в другом месте. За 6 років труба заіржавіла та покололася. Співробітники окупаційного водоканалу кажуть, приїздили її оглянути. А очільник служби розпорядився прокласти новий трубопровід. Там таки почали вкладати пластмасові труби, але не дотягнули до Госфорта кілька кілометрів. Тепер місцева окупаційна влада очікує на зустріч з ватажком путінських байкерів. Когда вопрос встанет остро о том, что вот давайте выбирать, или мы там продолжим водные виды спорта, или все-таки надо... Или мы выпьем это озеро. Или мы попьем из этого озера, я уверен, что в этом случае мы точно найдем отклик от этих людей. И, в общем-то, предварительно были разговоры у Михаила Владимировича с Александром Золотостановым об этом. Мы договорились, что мы в ближайшее время там этот разговор продолжим. Воду заощаджують де тільки можуть. Так очільник Севастопольського водоканалу запропонував не підключати новобудови до міського водогону, поки не поповняться сховища. А тим часом окупанти сподіваються на рясні опади. Владислав Стужук, Заман, АТР. Міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба назвав важливим досягненням рішення апеляційного суду в Нідерландах щодо відведення судді у справі про скіфське золото. На відводі наполягала наша сторона. Причина – виявлені матеріали, що свідчать про упередженість судді та його зв'язки з Росією. Дуже довго Україна боролася за відвід судді голландського, щодо якого є серйозні причини підозрювати його в упередженості в цій справі. І хоча це може видатися як один з чергових лише звичайних процесуальних кроків у справі, але те, що вчора цього суддю відвели, є дуже важливим досягненням. Виставка «Крим. Золото і таємниці Чорного моря», в якій більше 500 експонатів з декількох музеїв Криму, відбувалася в археологічному музеї Амстердама з 7 лютого по 31 серпня 2014 року. Але через окупацію Криму не повернулися в ці музеї. Окупанти подали позов про повернення експонатів, але українська влада заявила, що артефакти належать державі. У грудні 2014 року окружний суд Амстердама ухвалив повернути Україні експонати, але в березні 2017 року апеляційний суд Амстердаму отримав від окупантів апеляцію на своє рішення. У Києві очікують, що експонати повернуться в Україну після завершення всіх розглядів. У Туреччині відзначають головне свято країни – 97-му річницю створення республіки. Святкові заходи відбуваються по всій країні. В Анкарі глава Туреччини Реджеп Тайип Ердоган поклав вінок до мавзолею першого президента Мустафи Кемаля Ататюрка. Саме він 29 жовтня 1923 року офіційно проголосив Туреччину республікою. Після цього парламент одноголосно обрав Ататюрка першим президентом Турецької республіки. Нинішній президент Туреччини Реджеп Тайип Ердоган у відеозверненні до народу привітав співгромадян зі святом, зазначивши, що і сьогодні Туреччина з упевненістю рухається власним шляхом розвитку. Спроби ряду зовнішніх і внутрішніх сил зупинити розвиток Туреччини лише підсилюють рішучість Анкари до подальшого просування до намічених цілей. Історія турецького народу сповнена доблесних перемог, а наша сила заснована на єдності, солідарності та згуртованості народу. Туреччина продовжить рухатися до намічених цілей.
республіки привітав Туреччину президент України Володимир Зеленський. Він зазначив, що Туреччина – стратегічний партнер нашої країни і побажав успіхів і процвітання турецькому народові. Щиро вітаю Туреччину, стратегічного партнера України в питанні забезпечення миру, стабільності та безпеки у Чорноморському регіоні з 97-ю річницею заснування. Бажаю шановному президенту Реджепу Таїпу Ердогану та дружньому турецькому народу успіху та процвітання. Сучасна Турецька Республіка вносить вагомий внесок у зміцнення миру і взаєморозуміння між народами і державами на регіональному і глобальному рівнях. Голова Меджлісу кримсько-татарського народу Рефат Чубаров привітав турецький народ зі святом. Він зазначив, що у Туреччині проживає чисельна діаспора кримсько-татарського народу, яка вносить значний вклад в розвиток і зміцнення дружніх, партнерських і стратегічних відносин між Україною і Туреччиною. Україна і її громадяни високо цінують підтримку Турецькою Республікою, суверенітету, територіальної цілісності і незалежності України та вдячні президенту Реджепу Таїпу Ердогану за його запевнення в тому, що Туреччина ніколи не визнає спробу Російської Федерації анексувати Крим і не змінить цієї позиції, поки над Кримським півостровом не буде відновлено державний суверенітет України. 7342 нових випадки коронавірусної інфекції діагностували в Україні за останню добу. 113 хворих померли. До послаблення карантину не готова жодна з областей в Україні. Серед них найвищий показник захворюваності у Чернівецькій, Хмельницькій та у Житомирській областях. За інформацією міністра охорони здоров'я України, у системі МОЗ є певна межа. Це 52 тисячі ліжок, які виділені для лікування хворих на COVID-19. Максим Степанов розповів, що треба робити, щоб не перетнути цю межу, після якої медики будуть не в змозі надати допомогу усім, хто її потребуватиме. Просто виконуйте правила, які встановлені в нашій країні щодо захисту себе, захисту своїх рідних, близьких, захисту всіх людей, які знаходяться з вами поруч. Просто користуйтесь маскою, дотримуйтесь дистанції і користуйтесь антисептиками. Це дуже прості правила. Але ці правила 100% впливають на ті цифри, які я кожного ранку оголошую. 299 нових випадків коронавірусної інфекції зареєстровано на окупованому півострові. 7 пацієнтів померли від цієї хвороби. Правозахисники закликали допомогти жителям окупованого Криму. Представники організацій, серед яких Восток СОС, Донбас СОС та Крим СОС, звернулися до прем'єр-міністра України Дениса Шмигаля з пропозицією відреагувати на критичну ситуацію, яка склалася на тимчасово окупованих територіях. Громадяни України, які проживають на тимчасово окупованих територіях, не мають можливості отримати якісний медичний супровід. Відсутній постійний контакт із сімейним лікарем для контролю свого стану здоров'я. Обмеження, які вводяться окупаційними адміністраціями щодо свободи пересування, а також карантинні обмеження, які вводить уряд України, залишають мешканців окупованого Криму та Донбасу сам на сам з викликами пандемії. Громадські організації звертаються до уряду з пропозицією відреагувати на критичну гуманітарну ситуацію на тимчасово окупованих територіях і провести термінове засідання уряду чи урядову нараду під головуванням прем'єр-міністра або профільного віце-прем'єр-міністра України та спростити процедури оформлення і надання гуманітарної допомоги міжнародними організаціями. Окупанти за добу 4 рази порушили режим тиші. Біля Авдіївки гатили з мінометів, а неподалік Водяного противник відкривав вогонь зі стрілецької зброї. Один військовослужбовець Об'єднаних сил отримав поранення в руку. У районі відповідальності оперативно-тактичного угруповання «Північ» противник застосував 82-мм міномети, гранатомети різних систем та прицільний вогонь зі стрілецької зброї поблизу Новгородського, в результаті чого один військовослужбовець Об'єднаних сил отримав кульове наскрізне поранення в руку. Воїну надали домедичну допомогу, де доправили до лікувального закладу. Стан здоров'я військовослужбовця задовільний. Його життю нічого не загрожує. Це все на цю миті. Вже за кілька хвилин ефір продовжить моя колега Гульсум Халілова. А о 21-й дивіться «Заман» кримсько-татарською Шевкетом Наматулаєвим. Будьте здорові, до зустрічі.